У Києві завершився перший етап молодіжного чемпіонату України зі спортивного боулінгу. За підсумки змагань було сформовано збірну України, яка навесні наступного року візьме участь у чемпіонаті Європи в Лейпцигу. На доріжках базового для збірної України боулінг-клубу «Бруклін», що на столичній Оболоні, змагалися 40 учасників. Фактично була представлена вся Україна – від Чернівців до тимчасово окупованого Севастополя. Боулери розіграли 27 медалей у двох групах серед юнаків – молодші до 15 років і старші до 18, а також серед юніорів. Протягом трьох днів учасники провели по 18 партій, а фіналісти – усі 20. Кульмінаційний момент чемпіонату – церемонія нагородження. Статуетки найкращим гравцям, медалі та призи. Та найголовніше – можливість представляти Україну навесні на чемпіонаті Європи у Лейпцигу. У нас була мрія, в першу чергу, зібрати дівчат. Ви знаєте, це була взагалі сама така велика проблема. І на сьогодні от одна із мрій, ми вже зібрали нашу молодіжну жіночу збірну. Це вже велика перемога. Дівчата, звичайно, теж будуть змагатися за медалі, шанси є. У хлопчиків трошки більше, вони трошки грають довше просто. Але сьогодні у нас велика перемога, у нас є повна збірна Україна.